Відсторонити від виконання посадових обов'язків керівників Південно-Західної залізниці та Державної фінансової інспекції вирішили урядовці. Проти першого Олексія Кривопішина Кабмін просить порушити кримінальну справу. За словами Арсенія Яценюка, чиновник державним коштом спорудив розважальний комплекс. Прем'єр доручив провести термінове службове розслідування і щодо роботи Миколи Гордієнка, голови Держфінінспекції. Причина, за словами Яценюка, необ'єктивність фінансової перевірки концерну «Антонов». За даними фінансової перевірки, треба всьому керівництву концерна дати по ордену. Щоправда, концерн майже на межі банкрутства. Друге, зловживання аудиторів фінансової інспекції під час проведення аудиту великих державних компаній. І третє, відсутність дієвого контролю за державним майном і державними коштами, який повинен був здійснюватися Державною фінансовою інспекцією.